сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Вишневому провели останню в цьому році сесію, на якій затвердили міський бюджет на наступний рік. Народний депутат України Михайло Гаврилюк завітав до Вишнівського садочку. Новорічні свята провели в місті для наймолодших вишнівчан. Відбулася остання в 2017 році сесія Вишневої міської ради. В пленарному засіданні чергової 26-ї сесії Вишневої міської ради 7-го скликання, яке вів міський голова Ілля Діко, взяли участь 29 депутатів. Вони розглянули 16 основних питань і 53 земельних. Задовольнили прохання Тараса Костанчука про дострокове складання ним депутатських повноважень. На початку засідання міський голова привітав срібного чемпіона Європи з дзюдо Богдана Пушенка та його тренерів Віктора Мущину – Вячеслава Гостара, вручив подарунок переможцеві. Серед основних питань затвердили програми економічного, соціального та культурного розвитку Вишневого на 2018 рік, міський бюджет у сумі 194 мільйонів 888 тисяч гривень. Депутати підтримали питання звільнення основних комунальних підприємств від сплати частини прибутку до міського бюджету. Затвердили додаткове питання сесії про програму розвитку системи відеоспостереження. Депутатами також було затверджено статут Вишнівської міської лікарні в новій редакції на перехідний період. Окрім того, внесено зміни до статуту КП управління комунального господарства в новій редакції. Погодили питання приєднання до європейської ініціативи «Угода мерів», яка без затрат передбачає зменшення шкідливих викидів в атмосферу у місті. Я хотів би подякувати депутатському корпусу за злагоджену роботу в цьому році. Було багато пунктів із плану соціально-економічного розвитку виконано. Місто розвивається, місто живе, місто стає комфортнішим. І, в принципі, для цього було багато схвалено рішень депутатським корпусом. Також сьогодні була ключова сесія, бо на наступний рік, на 2018 рік, ми ухвалили бюджет міста. Всі мешканці зможуть переглянути і бюджет, і план соціально-економічного розвитку на сайті нашого міста. Багато заплановано, були враховані майже всі проблемні ділянки нашого міста. Також були враховані майже всі депутатські побажання по округам щодо покращення життя мешканців міста Вишневого. Хотів би привітати всіх мешканців з наступаючим Новим роком. Хай мрії збуваються, нехай щастить вам. Нехай в наступному році він буде кращий, ніж цей рік. Напередодні Дня Святого Миколая народний депутат України Михайло Гаврилюк завітав до Вишнівського дошкільного навчального закладу «Теремочок», який очолює Олена Буханенко. Парламентар особисто привітав малюків і працівників садочка зі святом та вручив подарунок. На зустрічі були заступник міського голови Георгій Майсурадзе, депутат Вишневої міської ради Артем Глінський та інші гості. Народний депутат з теплотою привітав дітей та дорослих зі святом і вручив сертифікат на придбання та встановлення дитячого вуличного ігрового обладнання. Подарунок коштовний, вартує така установка 198 тисяч гривень. За словами завідувача, це справжній святковий сюрприз для всього колективу і найголовніше – для дітей. Діти з притаманною їм гостинністю запросили шанованого гостя на святковий ранок, який саме проводили в садочку. Дошкільняти співали пісні та декламували вірші, які вивчили спеціально до улюбленого свята. На завершення подарували благодійнику виготовлені власноруч сувеніри. І на завершення сфотографувалися із паном Михайлом на добру згадку. Завідувач пані Олена запропонувала гостям невелику екскурсію закладом, під час якої завітали в ясельну групу до найменших вихованців. Керівник закладу щиро подякувала Михайлові Гаврилюку за такий хороший, головне, необхідний подарунок. А той привітав колектив закладу та разом усіх вишнівчан, побажавши всіляких гараздів і здійснення усіх бажань. У даний час я хочу всіх просити, щоб були чемні, слухняні, розумні. От. І за це Святий Миколай буде надавати подарунки. Так що усіх ще раз вітаю зі святом. Цього ж дня маленькі вихованці після денного сну отримали ще й солодкі подарунки. 20, 22 та 23 грудня в Вишневому провели новорічні свята для дітей. Організатор – виконком Вишневої міської ради. Запросили на веселощі 2300 дітей, працівників комунальних підприємств, соціально незахищених верств, працівників бюджетної сфери, громадських організацій міста тощо. Напередодні Нового року всі, незалежно від віку, вірять в дива. Діти пишуть листи Святому Миколаю з побажаннями та мріями. Кожен у ці дні очікує чогось неймовірного. Новорічні розвивання
розваги – це частинка радості для дітей. Вони з нетерпінням очікують свято, оскільки мають можливість гарно провести час, повеселитися до скочу. 20 грудня в актовій залі міської ради розпочалися новорічні ранки. На запрошених дітлахів очікувала дитяча вистава з улюбленими героями мультфільму «Щенячий патруль». Разом з улюбленцями присутні поринули в справжню новорічну казку, події якої розгорнулися в містечку Бухта пригод. Сміливі, дотепні, веселі та кмітливі цуценята зі своїм наставником Зіком Райдером вирушили на пошуки подарунків, які зникли з-під новорічної красуні. А допомагають їм маленькі глядачі, які завітали на свято. Після завершення вистави кожен з дітлахів отримав подарунок солодощі. Начальник відділу торгівлі, культури, молоді, спорту Оксана Олексієнко зазначає, що Вишнева, мабуть, єдине місто не лише в районі, але й в області, де стільки заходів влаштовується для дітей, завдячуючи міського голові і виконкому Вишневої міської ради. Ми стараємося максимально охопити всі сфери населення нашого міста. Це дітки, які соціально незахищені верст населення, багатодітні, сироти, діти з обмеженими якимись можливостями. Крім того, ми робимо такий подарунок для наших бюджетної сфери, комунальних підприємств, які працюють на місто, комунальні заклади, дошкільні навчальні заклади для працівників, щоб їхні діти могли відвідати ялинки. І, звичайно, багато у нас є громадські організації, просто жителі міста Вишневого при бажанні можуть відвідати наші ялинки. Більше 2500 подарунків закуплено, дуже багато, ще більше запрошень. Пані Оксана привітала усіх зі святом і подякувала всім, хто взяв у них участь. Святкове дійство в День Святого Миколая, яке підготувала Вишнева міська рада разом з Києво-Святошинською РДА, відбулося для дітей району в актовій залі виконкому Вишневої міської ради. Від самого ранку діти поринули в казкову атмосферу. Разом з героями улюблених мультиків вони танцювали і розважалися поряд із красуною ялинкою. З вітальним словом до наймолодших вишнівчан звернувся перший заступник голови РДА Артем Кошик. Вітаю вас з чудовим казковим святом Святого Миколая. Хочу побажати вам, щоб були щасливими, щоб ви були добрими, щоб ви були чесними, щоб ви гарно навчалися. Гарно навчаєтеся? Дуже гарно, щоб ви гарно навчалися, щоб ви поважали дорослих, щоб ви поважали своїх батьків, вихователів, вчителів, щоб ви були небайдужими до проблем інших, завжди відкликалися на допомогу. І хочу побажати вам, щоб ви кожного року і можливості саме цієї, щоб Святий Миколай чув ваші побажання. До привітань приєднався заступник міського голови Георгій Майсурадзе. Він побажав, щоб в оселях панувала любов та добро, і сонечко сяяло поруч. Дітлахи переглянули повчальну виставу, погралися з мультяшними героями в рухливі ігри та командну гру м'яча. Після завершення святкового заходу діти отримали подарунки. За словами начальника відділу з питань захисту прав дітей та сім'ї служби у справах дітей Києво-Святошинської РДА Ніни Коріної, на святі були присутні діти з дитячих будинків сімейного типу, прийомні сім'ї, дві громадські організації багатодітних дітей, багатодітна сім'я з Буерки. Запросили дітей, які перебувають під опікою, тобто категорію соціально незахищених дітей. Діти дуже задоволені, батьки, вихователі, прийомні батьки, всі дуже задоволені святом. Всім дуже сподобалося. Отож, свято вдалося на славу. 19 грудня в центрі міста Вишневого по вулиці Європейській та на Південному бульварі урочисто відкрили новорічні ялинки. Святкову подію відвідали маленькі вишнівчани з батьками. Справжнього новорічного настрою додав сніг, який випав напередодні. Привітав зі святом присутніх заступник міського голови Георгій Майсурадзе. Від імені міського голови Іллі Дікова він висловив найкраще побажання новорічного настрою здійснення усіх мрій. Сьогодні ми запалимо нашу головну ялинку. Це буде, я думаю, навіть від року в рік стає все краще і краще. І ми будемо прикладемо всі зусилля, щоб цей прогрес ніколи не зупинявся. На традиційні 1-2-3 ялиночки засяяли, а далі розпочалося справжнє гуляння. Гарний настрій та щасливі миті дарував дітям Святий Миколай. До нього вишукувалася черга, діти залюбки розповідали старому вірші, співали пісні. Разом зі своєю помічницею Святий Миколай роздав усім маленьким вишнівчанам солодкі подарунки.